Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка посилки з Індії. Це посилка по обміну з людиною з Малайзії. Напряму з Малайзії посилку відправити йому не вдалось, тож він її відправив з Індії, коли був там по справах. Моя ж посилочка доїхала напряму до Малайзії. Цю посилку я дуже довго чекав, вона була в дорозі 61 день. З 23 жовтня по 15 грудня вона не рухалась, скоріш за все через блокування вантажівок польськими перевізниками на кордоні з Україною. Мабуть, десь в черзі була машина і Укрпошти. Тут у нас мають бути сучасні банкноти Малайзії. Місцева валюта називається рінгіт. По співвідношенню до гривні, один малайзійський рінгіт дорівнює 8 гривням 10 копійкам. Це у нас 20 рінгіт. На обриті у нас морські черепахи. Далі 50 рінгіт. На аверсі якась пальма і людина праворуч. Написів англійської немає, на жаль. Далі ще одна банкнота 50 рінгіт. На лицевій стороні всіх банкнот портрет першого керівника Малайзії після здобуття незалежності від Британської імперії. Його ім'я Падука Шрі Твангку Абдул Раман Ібні Алмархам Твангку Мохаммед. Наступна банкнота 100 рінгіт. Це найбільший номінал банкнот в Малайзії. Це по курсу більше 800 гривень. На оберті зображення якоїсь гори, теж без підпису. На лицевій стороні всіх банкнот також зображено червону квітку гібіскусу. Ось таке в мене поповнення колекції. На обмін я відправив банкноти України, звичайні та пам'ятні, на відповідну вартість. Тепер у мене є повний набір банкнот Малайзії. Спробую дізнатись більше інформації про зображення на банкнотах та зніму огляд про них. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.